Зараз ми знаходимося на місці, де 14 липня у мирній Вінниці Росія здійснила свій черговий воєнний злочин, вкотре довівши, що чинить не що інше, як геноцид проти українського народу. Цю площу було атаковано 3 ракетами «Калібр», випущеними з акваторії Чорного моря з підводного човна. Внаслідок чого загинули 27 осіб, понад 200 постраждалих, а 8 людей досі вважаються безвісти зниклими. Сьогодні Суспільне Вінниця спілкуватиметься із очевидцем тих подій та людиною, якій вдалося вижити після ракетного обстрілу у Вінниці 14 липня. Це Денис Климов, вінничанин, волонтер, активіст, співзасновник громадської організації «Дорожній контроль Вінниця». Мої вітання, пане Денисе, і слава Україні! Героям слава! Як себе наразі почуваєте? Чи вдалося відновитись повністю? Ну, скажімо так, повністю не відновився, ще є наслідків багато, ще є уламки в тілі, які з часом будуть лікарі діставати. Немає зовсім перепонок барабанних, їх потрібно буде оперативним втручанням, їх нові потрібно буде ставити. Але перед цим лікарі радять пролічити слухові нерви. Будуть наслідки, якщо зараз робити оперативне втручання. Тобто лічимо поки слухові нерви, потім будемо ставити перепонки, а вже потім будемо діставати уламки, ті, що залишилися. Якого характеру були у вас травми? Мінно-вибухові травми і куча уламків. 3 хірурга одночасно робили операцію і робили її більше 2 годин. Як для вас почався той день, за яких обставин і у яких справах ви опинилися тут, на цьому місці? Мій друг Володимир Доценко, який тут загинув, він привіз сюди свого побратима, привіз у лікарню зробити МРТ. Бо в нього перед цим обірвався тромб в серці, йому було дуже зле, і вони мали за день до цього зробити МРТ, але так як перенеслося, і на цей день їм призначили тут дослідження. І в цей же день вони з побратимом мали їхати в частину свою в Київ. І ми мали зустрітися в будь-якому випадку, попити просто кави. Де ви територіально знаходились? Територіально знаходились прямо біля входу в клініку. На ступенечках біля самих дверей. Повітряна тривога у Вінниці тоді, власне, пролунала о 10:10. І про перші вибухи почали надходити вже свідчення близько 10:40. Як все ось тоді відбувалось в той момент з ваших спогадів? Якщо чесно, я вже думав, що був відбій. От в себе в голові я тримав, що відбій тривоги вже пролунав. Тобто вона була дуже довго. Вона зазвичай була в нас в Вінниці близько 20 хвилин, плюс-мінус. А тут якось довше, і в мене в голові відклалось те, що вже був відбій. Можете розповісти, як потім уже все відбувалося після вибуху? В одному з інтерв'ю я читала, що ви, власне, побігли в одну сторону, а Володимир, на жаль, побіг саме в епіцентр, так? Там не було часу нам далеко від друга відбігти. Ми зробили по декілька кроків один від одного. Там між вибухами, ну, секунда, мабуть, була, не більше, між одним і другим вибухом. Тобто за цю секунду зробити багато кроків один від одного, по-перше, зрозуміти, що сталося, потім почати кудись бігти. Тобто ми були, ну, в декількох метрах друг від друга. Я почув вибух ззаду, Вова крикнув, що воздух, і перший вибух. Я почав бігти, вибух ззаду, почав робити перші кроки, бігти від вибуху. Другий вибух мені дуже сильно вдарило по спині, уламками, всім, ну, по всьому тілу, не то, щоб по спині, а по всьому тілу. І я хотів падати, мене почало накривати вогнем. Трошки обпалило мені ще руку, там чуть лице. Я хотів падати, але з здання почали сипатися уламки скла, кондиціонери падати і все інше. То я змінив кут, під яким біг, і вже біг під 45 градусів від самого здання. Можливо, все ж таки зафіксувалися якісь такі фотографічні кадри, що ви бачили навколо себе? Їх дуже багато не було, бо перше, дуже сильний удар отримав ззаду. Друге, з руки, прям, ну, струя крові, все тіло в крові, все обгорівше, ну, не сильно обгорівше, але тим паче. І запах цей, це все, і я намагався собі рану заткнути рукою, щоб кров не текла. На перехресті рух повністю зупинився, бо я вже вибіг до перехрестя, повністю зупинився. Перші приїхали патрульні поліцейські, вони почали
людей поранених, травмованих садити зразу в цивільні автомобілі, зупиняти цивільні автомобілі і відправляти їх в лікарні. Просити ну, цивільних водіїв для того, щоб довезли потерпілих до лікарні. Ті, що могли рухатися, ходити самі. Під час цього ракетного обстрілу загинув ваш друг, знаний у Вінниці волонтер, учасник АТО Володимир Деценко, відомий на псевдо Борода. Ви вже почали розповідати, в яких справах він опинився тоді тут. Можете розповісти нам про Володимира, яким він був і яким ви його запам'ятаєте назавжди? Він був справжнім, тим дійсно справжнім другом, справжнім чоловіком, який мав свої моральні принципи, якому не потрібно було нічого пояснювати. В 3 години ночі просто зателефонувати, приїдь, потрібна твоя допомога. Він, не задаючи ніяких питань, кинув би все, приїхав. І, от, ну, дійсно справжнім. Тривожну валізу не буду збирати. Я тут народився, не хочу тікати. В тривожну валізу все те не вмістити, що дороге і без чого не жити. Як близьких могили з собою забрати? Дорогу до храму і стежку до хати. Забрати криницю і саду цвіту. Сусідів, родину, домівку свою. Ну що у валізи я зможу вмістити? Щось дуже багато прийдеться лишити. Свою батьківщину я зможу забрати? Ні. Тому я лишаюсь, щоб це захищати. Готовий був з себе останню рубашку зняти, віддати тій людині, якій вона потрібна була. У перші дні ви його вважали безвісти зниклим, вели пошуки не лише в соцмережах. Розкажіть, будь ласка, коли і за яких ви обставин дізналися, що він загинув, і чи вдалося його ідентифікувати? Вдалося ідентифікувати, взнали вже по результатам ДНК, що він загинув. Почали шукати майже відразу. От я тільки мене посадили в цивільний автомобіль, везли до лікарні. Я почав друзів обзванювати, що приїдьте хтось, ну, бо він не бере труп. З ним зв'язку немає. Приїдьте хтось сюди, подивіться, пошукайте, може. Ну, зразу друзі побігли по всіх лікарнях, по всіх, де тільки можна було. Зараз також ведеться в різних державних структурах і вже, власне, дійшли висновку, як має виглядати ця площа щодо її реконструкції, відновлення деяких будівель. Загалом цю місцину планують меморіалізувати. Яка ваша думка стосовно цього і, власне, бачення, як це місце повинно виглядати надалі? Дійсно, це має бути правильно. Це все ж таки історія міста і це та трагедія, яка сталася в місті. Люди про це мають знати і всі наступні покоління теж мають про це знати. Тут має бути меморіал загиблим людям, меморіал постраждалим людям від збройної агресії, звісно. Яке ви бачите покарання для тих, хто здійснив цей ракетний обстріл? Ми знаємо за непідтвердженими даними все-таки, що у Севастопольській бухті ось цей фрегат «Адмірал Макаров», з якого було випущено ракети по Вінниці, він теж затрьохсотили його, так би мовити. Це ті, хто виконував наказ. А загалом, на вашу думку, яке має бути покарання ось для цього колективного Путіна? Я думаю, що все ж таки свою думку я сильно коментувати не буду. Є міжнародний трибунал, є Гага, і я думаю, що вони приймуть правильне рішення, коли вже ну, всі матеріали туди передадуться. Що, можливо, ви б хотіли ще сказати глядачам, ну так би мовити, підсумувавши нашу розмову? Хотів би порадити не ігнорувати сигнали повітряної тривоги в першу чергу. Сьогодні ми спілкувалися із Денисом Климовим, очевидцем та постраждалим від ракетного удару у Вінниці 14 липня. Дякую, що погодилися на розмову. А всім, хто загинув цього трагічного дня, вічна і світла пам'ять.